Костенко, устенка, шефер, шифер какая разница? Мені здається, я розгадала логіку перезавантаження, почитавши навіщо з інтерв'ю одного з братів шеферів чи шефірів, яка різниця, яке він навіщось дав якраз напередодні того, як другого шефера чи шефіра офіс президента звільнив. Ми завжди все ускладнюємо, намагаючись розгадати складні причини кадрових перестановок, підкилимних інтриг і відшукати стратегічний задум в кадрових призначеннях банкової. А все часто буває сильно простіше. Вітаю, друзі, я Олена Требушна. Це канал «Є питання», Сьогодні п'ятниця, п'яте квітня. На найближчі тижні анонсовані нові перезавантаження генпрокурора, міністрів. Очевидно, знову пошлють пачку заслужених послів по світу. Тому поставимо певну крапку сьогодні з цими перезавантаженнями і їх логікою. Якась то вона є. Почитавши дикуваті заголовки про те, що колишньому партнеру зеленського по кварталу Борису Шеферу, він же брат щойно звільненого зеленським Сергія Шефера, боляче за Пушкіна від Шевченка. Він не в захваті, і що він мріє про часи, коли Росія і Україна знову будуть дружити. Шла я подивитись на те його інтерв'ю, від якого його щойно звільнений брат тепер відхрещується. Прочитала, що 64-річний Борис Шефер живе в Німеччині, куди повіз рятувати синів підлітків від війни, і звідти з Німеччини мріє про часи, коли все закінчиться, і Україна знову буде дружити з Росією. Каже, що саме з Росією ми маємо дружити, а не з євросоюзом, де він втім живе, і називає дурістю те, що Україна зносить пам'ятники Пушкіну і відмовляється від російської мови. Ось мій улюблений пасаж після зізнань шефера, що він любить Пушкіна, і оце все його спитали, чи подобаються йому українські поети? А що ви одні і ті ж самі питання ставите, Питає Шефер. Хочете, щоб я сказав, що українські не подобаються російською. каже це, я перекладаю. Я, звісно, не в захваті від Шевченка, але в мене достатньо улюблених поетів, крім Шевченка. Наприклад, питає журналіст. Ну хто в нас і не їду написав? Обожнюю її і читаю часто. Котляревський відповідає журналіст. У ця сьогоднішня поетеса шикарна Устенко, так? Може, Костенко? Ой, все мені треба бігти. Розмова ця була записана напередодні того, як президент звільнив іншого шефера Сергія з посади свого першого помічника. Вчора піар служба кварталу 95 передала редакція Радіо Свобода заяву, в якій Сергій Шефер висловлює категоричну незгоду з тим, що говорив Борис про дружбу з Росією, і наголошує, що Україні шлях тільки в ЄС, і що президент чітко висловив свою позицію з цього питання і робить все для перемоги. Припускаю, це і була справжня причина, чому банкова раптом звільнила шефера, який так давно на банкові нічого не робив. Брат сказав брату, що дав інтерв'ю, окреслив в загальних рисах, що сказав. І шефера пішли на упередження. Ось і всі підкилимні ігри і перезавантаження. Так само, як Данілова, насправді звільнили за хуй, чи правильно сказати ні за Устенка про всяк випадок теж звільнили. Жартую часто рішення, які намагаються пояснити стратегічними багатоповерховими конструкціями, пояснюються насправді простими людськими слабкостями. Те, що змі називають кадровою революцією зеленського, триває тим не менш в найближчі тижні. Очікуються зміни в уряді генпрокурора Костіна в другій половині квітня, начебто, планують відправити послом в Європу. Де найбільша проблема із кадрами і з революцією це Верховна Рада. В парламенті рекордно мала кількість депутатів: 401. настрої у частини дезертирські в сенсі скільки десятків депутатів хочуть скласти мандати, але їм поки не дають. Десятки майже не з'являються в сесійній залі, в тому числі це стосується і монобільшості. В 2019 році фракцію Слуга народу утворили 254 депутати. Це був історичний рекорд. Зараз у фракції їх залишилось 235. на Папері, а в залі, в ті рідкісні дні засідань, коли Рада останнім часом збирається, слух в середньому десь 180. На останньому засіданні парламенту, 28 березня, в залі зареєструвались лише 150 слух слуг народу. В січні лідер фракції Давида Рахамія сказав, що у нього 17 заяв на складання мандату. Різні джерела, стверджують, що бажаючих скласти мандати більше. Два тижні тому на тлі чергової порції чуток про те, що монобільшість переживає період напіврозпаду. Арахамі написав в Телеграм, що фракція регулярно з 19-го року дізнається про себе, що монобільшості більше не існує. Але за цей час написав він, вона провела такі реформи, на які в раді не було голосів з часу проголошення незалежності. Всім би так розпадатись, писав Арахамі, маючи монобільшість у 254 депутати 5 років тому. Слуги народу замінили собою парламентську коаліцію, яка має налічувати щонайменше 226 нардепів. Якщо зараз монобільшості раптом таки дійсно не стане, за законом фракція має створити коаліцію. Або в іншому разі через 30 днів юридично парламент мали б розпустити. Саме під приводом того, що коаліції фактично не існує, Зеленський розпустив парламент у 2019 році. Це був його перший раз, коли закон викрутили так, як було зручно, що викликало очікувано обурення у частини попереднього парламенту, а потім це рішення Зеленського легалізував Конституційний суд. Як голова Верховної Ради України, маю дати політичну оцінку цьому указові і сказати, що його автор. Буде нести відповідальність і по закону, і перед народом України. Усьому прийде свій час. Всьому у свій час так виглядає, що настав зараз. Сама президентська фракція перебуває в ситуації, коли коаліція фізично відсутня, як мінімум, в залі. Якщо з якихось непереборних причин мандати таки дадуть скласти ще десяти нардепам фракції Слуга народу фракції не буде, і формально сумна іронія історії в тому, що бумеранг цей прилітає, коли нікому зараз не потрібні ці проблеми: ні розхристані президентські фракції, ні парламенту, який і так ледве за щось голосує, ні, особливо воюючій країні. Створювати коаліцію слугам в такому разі доведеться з людьми, про багатьох з яких кажуть, що з ними не став би на одному гектарі створювати коаліцію. Перевибори неможливі і більша частина суспільства їх не підтримує. Ідею проведення виборів під час війни, що президентських, що парламентських, як знову показали опитування цього тижня, стабільно не підтримує більше половини населення. Середопитаних, принаймні 49% однозначно не підтримують ідею переобрання президента ще 18% скоріше не підтримують, і приблизно таке ж ставлення до переобрання парламенту, принаймні в опитуваннях в бульбашках, можливо, воно інше. Я швидше не підтримую перш за все, тому що не бачу з кого ми маємо обрати зараз чотири сотні гідних мандатів людей. Та й таке боюсь, найбільше щоб на цей найскладніший для нас етап історії не наклалось те, до чого йшло всі 30 років. Кульмінація занепаду державних інституцій: п'ять останніх років, десять післяреволюційних, п'ять Януковищевих і три десятка років незалежності загалом політики по черзі часто ставились до державних інституцій як до власного заднього двору, блоку чи обслуги. Одна із ілюстрацій до чого це призвело скандал за скандалом, який вибухають в силовому блоці після розслідувань серйозних журналістів. З такою частотою вибухають, що якби не знати, що за редакції їх робили, то змахувала валопна. Проїски врагов це відбувається не через журналістів, а тому, що вся система прогнила настільки, що гній починає лізти з усіх щілин, і логіка підказує, що далі буде лізти більше під тиском років ручного управління, корупції, дефіциту реформ і професійної деградації. Інституції втомлюються очевидно так само, як втомлюється метал, накопичуючи ушкодження, і починають кришитись. У нас здається, це прийшлось на час повномасштабної війни. І тим перезавантаженням за яке видають шовгання ліжок в інституціях за Пушкіна і цю ситуацію не виправити. Сподіваюсь, до кінця війни і перевиборів потім ми якось дотягнемо на підсосі і на одному крилі і, врешті. Після перезавантажимо інституції, а не портрет. Далі нагадую, не забудьте десь тут поставити вподобайку, і підписатись на є питання і натиснути дзвіночок, як завжди, закинути трохи військовим або донатами на підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення, якому ми допомагаємо закривати потреби, або придбати щось з мерчу. є питання на модному маркетплейсі. Каста, весь прибуток від продажу, якого ми з кастою також передаємо цьому підрозділу. Всі посилання для цього в описі під цим відео. Дякую. Тім, хто це вже робить. А далі про те, куди веде нас це перезавантаження, і чи не закінчиться раптом якимось не таким перезавантаженням, якого очікував сам президент, арешт радника самого офісу президента і впливового СБУшника, на якого були зав'язані схеми, які, ймовірно, йшли далеко нагору. Микола Давидюк політолог сьогодні про це, про раду в періоді напіврозпаду і про дружить з Росії. Вітаю тебе, Миколо. Uh, у нас триває зараз те, що президент uh, назвав uh, великим перезавантаженням у владі. І давай сьогодні його розберемо трошки. Я хочу почати з кінця. Чи не здається тобі, що uh, Призведе до найбільшого перезавантаження, але не до такого, як очікував президент. Це затримання Артема Шила, СБУшника і колишнього радника офісу президента цього тижня. Ось чому тому, що судячи з того, що звучало в залі судових засідань під час обрання йому запобіжного заходу, то про це не могли не знати люди там на самісінькій верхівці. Там звучали прізвища Єрмака, Татарова, Малюка, Камишина, звучало питання зараз соцмереж. Же звучить питання про те, а куди дивилась наглядова рада укрзалізниці, чи не може ця історія спричинити такий собі ефект доміно у владі, чи у нас надто все централізовано, щоб таке відбулося? Ні, ну шило не був там на вершині піраміди. Так він був в Британії, не в Британії, в Америці на різних таких районах, типу Гарліма це називається Хаслер, Типу людина, яка на місці там все вирішує. типу. от він був таким хаслером. типу вирішував їхні якісь питання, але він точно не вершина піраміди. От і з нього там не почав да це натяк більш за все від наших західних друзів. Що ну слухайте, дивіться, що ось там робиться. Але 100 мільйонів сказати там в нього, в нього самого нерухомості за кілька років роботи було більше, ніж те за що нього зараз ловлять. От, я думаю, що все-таки, скажімо так, почнуться якісь процеси, якщо зловлять і покажуть хоча б цього, хоча б татарів. Знов ж і татаро теж не вершина, це середня ланка є вище. Ну, от, ось тоді будуть, будуть якісь моменти. А зараз, ну це типу, показали, що зміни в кадрах. Бо теж тут, же ж, якщо закопатися трошки там ці кулуарні непублічні речі, про які там рідко говорять, але є діалог з західними товаришами: що зробіть чистку кадрів. Ну, наші кажуть: ну, ось дивіться: звільнили Данілова, звільнили там Смірнова, звільнили там ще якогось там невідомого. А захід каже: ні, типу, дивіться, як треба звільняти, і показує там набір прізвищ, кого можна звільнити. Ну, як мінімум, одне, типу, і натяк, куди воно може все йти. От тому я думаю, що це поки що явно не початок. Зараз це явно не початок того, що хоче Захід. Щодо кадрів, але і все рівно якісь кадрові чистки будуть і зараз говорять про деяких міністрів. Зараз говорять там про можливо одного-двох радників офісу президента. От в будь-якому випадку кадрові питання будуть квітень-травень на часі. Про них будуть говорити. Нема міністра культури, немає там типу багатьох інших посад. Там зараз говорять, що може зняти міністра закордонних справ, міністра цього. Розбудови побудови і решти, типу МВС теж під знаком питання. Верещук під знаком питання теж більш за все може піти. Ну загалом не просто там чоре повісили 10 найбагатших міністрів. От тому я думаю, з цих 10, всі 10, включаючи Молюску, який не потрапив 10 найбагатших, але десь поряд. Ну, от всі вони можуть стати послами в умовній Норвегії чи Чехії. І от і бути звільнені. Ну, типу, це це один з таких варіантів, який зараз на банковій точно розглядається. Але точно не вибивати тих, хто єсмен в структурі, робить якісь корисні справи, про які ми з вами нічого не знаємо. Ну і останнє 100 мільйонів це явно не найбільша цифра, яка зараз має циркуляцію в українській державній системі. Там закупка, гуманітарці, зброї, кордоні, митниці чи будь-чому іншому. Ну знову ж таки переведіть в долари. Ви ну просто самі посмієтеся. Це не найбільше, те, що зараз є. Слухай, ну а те, ким він був, його статус радника Офісу президента, його статус керівника одного там з важливих відділів Служби безпеки України і той факт, що він може там заговорити, ну, не могли ж ці люди не знати про те, що відбувається? І його ж назвали Сматрящим за Укрзалізницею від Єрмака і Татарова. Якщо він про це почне говорити, чи це неможливо, навіть якщо цим займається антикорупційні органи, ну, я не впевнений, що він заговорить. Ну, типу, це ж теж така історія. Ну, а хто на нього так натисне, щоб він аж заговорив? Друге, ну, все-таки при тому суровому іміджі, який в нього був, і є, напевно, не знаю. Ну, типу, колотися. Ну, Коломойський же ж не заговорив. Я думаю, що буде боротьба інституцій, так званих правоохоронних за нього, і де він буде, щоб він не заговорив. Ну і знову ж таки. Вертикаль все рівно сильна, і тому заговорити під тиском одного органу, а потім отримати на себе парад всіх інших ну, точно ніхто не буде. Ну, Логіка тих, хто затримував, така, щоб він дав, як казав Луценко, рибу побільше, Да? Тільки не треба робити, як робив Луценко, відпускати потім цю рибу, да? і щоб це була спор спортивна рибалка. От я думаю, що логіка така, щоб, е, цей, е, щоб, щоб він заговорив, але ну, поки що я не бачу. Поки що не бачу інструментів, щоб це так зробити. Ну і і повторюю, що там якась підготовка, в тому числі робота в силових органах, типу десь підготувала його, і в нього є розуміння вразливості системи на рахунок. Можливості заохочення, скажу так, так говорять експерти. Давайте вже юридично буду перекнути гравати. <laughs> тому не бачу поки що, що там ця справа стане переломною в українській судовій історії, да, що типу ось зловили, він злив і пішло, пішло, пішло. Yes. Всі а, ці справи попередньо... завершуються нічим. Це правда, це це найбільше людей обурює. в попередній серії. Перезавантаження відбулись звільнення в самому офісі президента. позбулись посад двоє заступників: Єрмака, Шефер і кілька радників. Це було сприйнято так усіма, що це якась остання стадія цементування впливу Андрія Єрмака. В цьому була головна логіка перестановок на самій банковій. По твоєму. Ну, знову ж таки, зрозуміло, там, чому звільняли Устенка. Ну, тобто, нормальний, порядний, перший випускник Гарварду, типу, реально розбирається в економіці і, типу, його звільняють. Хоча він якраз один з тих, хто працював. Незрозуміла логіка. Тобто політичних амбіцій в нього там явно не було з точки зору якихось апаратних ігор чи куларних. По Смірнову мені зрозуміло тобто, там, людина Богдана. Прийшовши в першій команді, зрозуміло, що там е, виживають. Ну от, е, чому наприклад шефір теж зрозуміло? Там один з тих, хто з Зеленським поряд, Од... ну є дві версії. Там одні говорять, що його відпустили вільне плавання їхати в Каліфорнію шукати, значить, студію, щоб неї інвестувати з часом, От, і, і робити фільми після президентства. Це одна версія. Друга каже, що ні, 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 це теж те... чує така версія. Ну є, дуже ж місто, місто маленьке, всі, всім все розказують. От, друга, це те про що кажеш ти, що могли просто. Запустити трек посилення керівника офісу, ну чи не запустити трек, завершити трек посилення. От уже звільненням тих найближчих, які були власне з Зеленським ще з часів кварталу, які займали ось цю роль продюсера. Актора, да? тобто все-таки його рольова психологічна модель, типу, це такий супер актор зірка, ну, от, і в ньому повинен бути суперпродюсер, да? який його от визволить. Богдан з ролью цього продюсера не справиться, так? тому, власне, краще там справи йшли в його наступника. але Шефір він теж претендував на цю роль, і він, власне, був на ній фізично. Зараз ми вже так говоримо абстрактно, тобто в політиці, але Шефір був фізично цим продюсером, який просував Зеленського. і в політику, в тому числі він його вів. От, то зараз якраз таки його звільнили, і ну, скажімо так, епоха Шефіра десь завершилась. І якщо не брати до уваги першу версію, що теж виводить його з під удару, там з під. Прожекторів, значить, західних медіа, наших медіа, і переводить його уже в таку нішу, типу, достатньо комфортно. Ну він і не так не не сильно там вже після того, як вийшов з активної фази, але комунікація з олігархами була. Там якісь інколи речі, де треба було з'являтися на якихось заходах, він з'являвся. ну, От, хоча теж говорить, що десь за кордоном собі непогано проводив час. Але. Все рівно, це типу, ті, хто оберігають комфорт Зеленського, хто оберігають його, значить стан в різних значеннях цього слова. Ну ну і його звільнили. Тому дійсно йду, йдуть рухи, але повторюсь, це не були активні гравці, які визначають політику і політики навколо Зеленського. Тобто, це все рівно вже була друга ліга. Ніхто з них першим номером, першою скрипкою в оточенні Зеленського не був. Ніхто з них не був цим в топ 5 чи скільки там, топ 7 менеджерів, скільки їх. Є тобто вони не відносились до цієї команди супер менеджерів, Татаров і шурма, судячи з усього, відносяться і не були звільнені саме тому, ніхто не збирається, ну говорять, що там може бути, якщо захід вже прям поставить на розвилку на шпагат, ну, от, але поки що скажімо, якихось тенденцій в цьому напрямку немає. І якщо аналізувати там телеграм-канали, які про офісні і що вони пишуть, то навпаки вони підчищають е інформаційний простір так, що типу, що як же ж його звільнити, на ньому ж все тримається. Що ж ми будемо робити? От, е ну, не знаю. Тобто, сказати, що це типу Кравченко-кучми, ну, теж не зовсім така роль. Ну, немає, я не вірю, що зараз є люди, після звільнення залужного, що, типу, від звільнення яких все посипеться. Тобто реально найбільше на кому трималось найбільше мережево-вертикально, звільнили, ну і намагається зрозуміло, що воно там розшаталося, воно там трошки валиться, але все рівно, ну тобто, якщо вже нього звільнили іначе встояло, ну то точно не татаров це цементує державне управління. От, знову ж таки, чи питання тоді значить не в державному управлінні, значить є якась інша там тіньова структура, що він тримає. Ну але це вже треба пояснювати, більше розшивати і розповідати. Не знаю. Ну, от, але тут вже відповідальність за ось цю токсичність татарова вже буде нести сам президент. Тобто, не звільнивши його там якусь кількість разів, коли всі просили і запрошували, в якийсь момент воно зливається вже в єдину команду і він вже розпреділяє і токсичність і зна на. Навіть якщо буде звільнено там, наприклад, за місяць до виборів чи в час виборчої кампанії, це вже не зіграє роль. Ось зараз це ті переломні моменти. Ну, от коли це коли ми бачимо, що вже ця приславута фраза Болога цея, ну, от вона вже стає такою канонічною в виконанні інших акторів з іншими сенсами, але От уже з фараоном власне цього його оточення воно відбулося, тому вже там далі його роз'єднувати, типу а я взнав, що він робить. Ну вже так не спрацює. Тобто, президент перебирає на себе їх токсичність, яку вони створили ага. навколо себе заради нього. Мені так здається, що зараз точкою такої найбільшої уваги мав би стати напевно парламент, який перезавантажити взагалі ніяк неможливо і який стає. Ну, все менш функціональним. Я наскільки розумію, зараз в парламент навіть зі слуг народу регулярно ходять на засідання менше половини фракції. Вона дезорганізується. У них немає мотивації туди ходити ніякої. Багато людей хочуть скласти мандати, але не можуть їх не відпускають. Голосують вони тільки там за. І законопроекти, які на яких президент дуже наполягає, і в принципі, це вона ще не, не можна сказати, що рада не дієздатна, але вона точно не така ефективна, як мала би бути рада у воюючій країні з цим взагалі щось можна робити, щось збираються. Є, є класний фільм, називається Лалунга ноте» довга ніч про парламент і про спікера італійського парламенту, де здавалося, що парламент ну. Просто мертвий апендицит, який вже давно вирізали, викинули і забули. Да? Але парламент стає рушієм виводу з влади. Ну, це, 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 це не, не це, це не Майдан 3, і Порошенко мене не просив це. Це просто переказ фільму, де спікер стає рушієм виводу з реальної функціональної влади диктатора Мусуліні. Заходять союзники, стає зрозуміло, що якісь інші процеси запускаються в країні, і спікер виводить е мусоліні з гри і послаблює його. І вони з королем роблять, ну, в даному випадку в нас це типу Конституційний суд. От, і вони виводять е мусоліні, типу, який вважався супердиктатором. І рівним йому не було засновник фашизму на, на на хвилинку. Але парламент спрацьовує який вже здавався повністю мертвим. Так само тут я б не списував. Ну це не претензія там до Зеленського, що вони його повинні вивезти з гри. Це історія про те, що парламент часто буває в сплячій зоні, але в момент фінального рішення важливого рішення для війни для країни. От він може просинатися, тому насправді сказати, що там парламент в 2004-му був суперсильний, але парламент зробив своє рішення. От тому я бачу, наприклад, історію в тому, що парламент може прокинутися В гарну і в погану сторону. Тут теж з ним ж це. Бо я там бачу, наприклад, цей російський блок готує там свого спікера, і типу. Хочуть там, значить, чуть ли не його виконуючим обов'язків президента. Те, про що мріяв медвечук, можливо, там прізвище замінять і будуть качати 100% будуть качати. качати інші деякі ситуативні, значить там політичні лідери, вони теж захочуть з парламенту впригнути в офіс, чи легітимно це чи конституційно ну може сказати тільки суд. Да? Саме головний, важливий от ну, те, що в парламенті зараз є проблеми з відсутністю ідей і розуміння своєї важливості, це правда. Парламент зараз веде себе як маленькі діти в садочку, замість того, щоб виписати свої права, а чого нас не кормлять, а чого немає дитячого сну, а чого там, значить, нас не навчають, чого ми не малюємо, да, чого в нас немає спорту. Ну, от вони вчепилися за щось одне, типу, а чого ось ви, значить, нам там десертів мало даєте. І все, типу, чого ви не випускаєте нас за кордон? А де ділися конверт? це дві вимоги парламенту, без яких вони жити не можуть. Ну і президент, зрозуміло, й офіс з його менеджерами. розцінює. це як слабкість. І кажуть, ну слухайте, ну вони просять дуже такі мелочні крихоборські речі. Ну, дозвольте поїхати, значить, у Францію чи в Італію на, на пляжики повалятися там, дозвольте ще потратити 20 тисяч доларів. Зрозуміло, до речі, зараз би конверт депутатам 20 тисяч доларів в війну можна почувати себе як молодий Ну, от, але нема конверт. Немає виїзду за кордон. Ну, вони, типу, ображені. Але теж ти запитуєш депутатів, до речі, жодного нічого. Я там десятка два з ними переспілкувався за останні два тижні, ти запитуєш, друзі, але образа це не емоція війни, ще й образа на своїх. не може бути в війну в парламентаря головна емоція образа. Ну, взагалі, якщо подивитися там будь-який емоційний набір людини. То він трошки нелогічний війну. Ну, що значить, ми ображені? Ви серйозно? А може ви злі на Росію? Може ви ненавидите Путіна? Може у вас там ненависть домінує? Ні, у нас домінує образа. Ось це дурна примітивна історія. Але в якийсь момент вони можуть спохватитися. Наприклад, точкою, як казав колись Гриценко, на цих, на виборах 2019 році точка біфуркації, Да? Точками цієї біфуркації може стати перелом, коли буде 225, уже по іншу сторону, коли ображених і антикоаліційних називаємо так: не антиукраїнських, не це бо багато антиукраїнських навпаки. Зараз в коаліції. ОПЗЖ, Воно ж антиукраїнське, але воно в коаліції, так де-факто, ну, от антикоаліційних буде 225. Реально зараз в коаліції десь 170 слуг. Які з штиками готові там ще по цьому додатку світофор голосувати, так як скаже президент, все Зелене. Але 50-40-50, ну, умовно, їх називають заяви на вихід. Ну зрозуміло, що більшість з них ніякі заяви не писала. Ти там заяву напишеш, і до тебе прийдуть друзі додому поговорити. Тобто, фізично вони заяви не писали, але реально хочуть вийти. Хтось хоче поїхати лікуватися там в Ізраїль на онко. Хтось хоче поїхати вчитися в Лондон, бо в нього там теж є своя історія. Хтось хоче поїхати до дітей в Італію, хтось хоче в Майамі до родини возз'єднатися. Ну, в депутатів свої плани знову ж таки, на то вони і народні обранці, щоб висвітлювати думки народу. Типа народ думає по різному. От ну, тому депутати... А депутати це повинні реалізовувати. Тому в них зараз проблема: що 50 на вихід, 170 в групі, ну чи в пулі. Зустрічі проводять, але ж теж, щирості немає, ні з меншості керуючої, яка прийшла. Точно так же немає щирості з більшості, яку слухають. Частина напряму каже, верніть конверти, і все буде. Інша частина, навпаки, каже, Там, платіть більше, Там, ніж були конверти. Хтось, а хтось каже, просто типу: Ну, дайте нам хоча б заступників. Дайте послів в Африці, дайте за міністрів, та дайте хоч щось. Я знаю депутата, який просив: типу, ну хоча б на окрузі запрошували, коли губернатор відкриває там відремонтований будинок після прильоту. Ну, хоч започніть запрошувати. Ну тобто до чого дійшли. Тобто, вони хочуть працювати, їм нічого не дають, їх ні в шо не ставлять. І ось ця історія це, і коли їх буде 225 по іншу сторону. Не коаліції, тоді вони ситуативно зроблять кілька голосувань, які президенту стануть сюрпризом, які країні стануть розумінням, що є альтернатива коаліції. Що коаліція, яка є на бумазі, яку Стефанчук назвав монокоаліція, вона перестане бути моно і перестане бути коаліцією, якою вже по факту вона перестала бути. Але ось це ситуативне голосування покаже, що. Є інша коаліція, вона не оформлена, але вона вже не керується з офісу, вона навпаки десь проти офісу або навпаки, має нові умови для офісу. Ну, от і тоді з ними доведеться розмовляти. Зараз депутати, от теж їхня одна з амбіцій, щоб з ними почали говорити. Вони хочуть бути суб'єктними. Ну, знову ж таки є проблема. Депутати, які два роки брали конверти, хочуть суб'єктності на другий рік війни, і, і, і там п'ятий рік парламентаризму чи четвертий, ну п'ятий. Ну теж трошки така дивна історія. А що ж ви чотири роки робили? Ну, ми поняли, що тут скоро перевибори. Ви нам або знайсять конверти потолсі, або гарантуйте, що в наступних списках будемо. Ось це є, але знову ж таки, тут треба не менеджер, не політтехнолог, тут психолог треба. Тут треба психолог, медіатор, який би з ними поговорив, обняв, пояснив, що в такому часі живемо, що тут все горить, що треба якось там гуртуватися, все кучкуватися і щось робити для країни. Ось це б помогло би. Можливо, дійсно там є такі, і ми просто їм ще не дали трибуну. Можливо, вони вийдуть якусь там лекцію, прочитають з зарядженою водою. Не знаю, але в парламенті може бути перелом. От або навпаки, його можна об'єднати, тобто це не є антиукраїнський парламент чи заряджений проти. Да, є ОПЗЖ воно антиукраїнське, але решта з ними можна працювати. І друге, я наскільки розумію, що якщо якийсь супершвидкий сценарій домовленості чи заморозок, то будуть робити супершвидкі вибори, але швидше президентські, ніж парламентські. Тобто, парламент не факт, що Зеленський зможе зібрати більшість, тому й логіки розпускати його не буде. Ну тому зараз е, його спустили в амбіціях в очікуваннях, а потім на цій ни, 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 нижній ланці їхніх очікувань будуть з ними передумовлятися. Але вже типу їхні амбіції, там скажімо так, весь парламент зійшовся. Тепер його вартість не там 230 конвертів, а тепер його вартість один конверт на всіх. І цього вистачить там. Дадуть два, два за міністра, одного міністра з'їсти і п'ять послів, і все. Ну, когось там доберуть ще, можливо, якусь фракцію чи групу, типу, доберуть в парламенті, але це вже така ситуатив буде. Сумний конструкт про домовленості. Як і... Є? І заморозкою, про яку ти сказав, це якраз останнє було про що я хотіла з тобою поговорити. Ти бачиш якісь причини чи підстави для того, щоб оці розмови, які в останні там тижні про це знову звідкись взялися про перспективи там якихось домовленостей, тієї ж самої заморозки? Мені здається, ще тієї ситуації, яку всі називали точкою, де таке може початись, коли там одна зі сторін буде знаходитись в таких обставинах, що змушена буде поступити. Декось ще не досягнуто. Чому зараз це знову на різних майданчиках і в різних формах звучить? Я думаю, що є кілька треків. Вони більш активні, менш активні, але вони є. От, я думаю, що головним в цьому всьому є Саліван. Тобто, трек, який навколо нього йде, має відлуння в Саудівській Аравії, має відлуння в його приїзді сюди. Ну він же, давайте чесно скажемо, він не приїхав говорити за нафту. Перероблена нафта це прерогатива внутрішнього ринку. Ну нема сенсу возити бензин, всі частіше продають сиру нафту, особливо якщо Росія продає в Індію. Індії точно не треба платити за російську переробку нафти, і то знову ж таки, ті, що. Тисячі кілометрів від нас це все нафтопереробка для внутрішнього ринку для європейської частини Російської Федерації. Тому це точно не був приїзд поговорити про нафту, що ж там ціна піде. Штати краник відкриють в своєму сховищі, і та ціна впаде в чотири рази. Типу, це, це, це зрозуміло. Тому зрозуміло, що він приїжджав по інших питаннях, от частина з яких все там, з кожним днем якісь там елементи з офісу виносять і виносять і виносять вигляді страхів: а що ж нам робити тут, а що ж нам робити там, а як зберегтися тут, а як зберегтися там. От, тому я думаю. Тому що Саліван це один з головних гравців цього треку, і якщо дивитися на виборчу кампанію Байдена, йому було б ідеально десь це все зупинити, наприклад, влітку, враховуючи, що на листопад вибори, щоб донести до всіх американців, що перемога є і Україна досягла. От і можливий такий сценарій, я не знаю то, мене на цих переговорах точно не було і. Це, але те, що там співробітники офісу можуть розповідати, або депутати, які там наближні. Ну от така історія має місце бути. Другий, ну і саудити, це якраз майданчик, де воно може бути реалізовано. Не просто так і президент літав кілька разів в Саудівську Аравію, і не просто так туди, власне, і в Джиду їздили, і перед цим Данія була, і там ще ж їздили і в, оце, в столицю Саудівської Аравії. Так, ну, от другий трек це французи. Тобто Макрон не просто так підняв питання армії, але треба розуміти, що французький трек він заточений і локаційно, і по часу на Олімпіаду на Париж. Ну от і амбіція Макрона під шум заведення військ, які заводяться як війська, а потім теоретично можуть стати миротворцями. Це історія про велику помпезну перемогу Макрона. Більше тому. Ну теж теж не не бачу, і начебто, ну, офіс відхилив цю пропозицію. Ну є турки, які завжди були, але теж Ердоган нічого не може запропонувати. Президентські вибори виграв дуже кволо. Парла... А, ці місцеві вибори програв на останніх торгах, коли їздив Зеленський, туди до нього. Пропонував нам зерновий коридор. Шона що, що наших трошки навіть вибісило. Типу, так зерновий коридор зараз гарантують дрони морські, а не цей а не Ердоган. Ну, типу, там до цієї констанції ми самі доїжджаємо, тому що наші дрони гатять по типу, їхні кораблі. Вони нічого не можуть зробити. Тому. Ердоган нічого не запропонував, і в цілому, мені здається, він десь сам трошки в своїх акціях да, і силах просів. Ну от за останні ну, місяці вісім до року, да. ну, от, він замкнувся на внутрішній трек. Є китайський трек, але поки що він не є суперпривабливим. І в цьому треці ми бачимо те, що вони, ну скажімо так, або навколо них цей трек крутиться, що типу заморозка на два роки. А потім, якщо або коли буде війна з Тайванем, типу ви знову розморозитись. Або навколо Росії, типу, почуйте Росію, їй треба буферні зони. Ну, нема що нам робити війну, спасати Росію, щоб в неї були буферні зони. За чий рахунок? За наші, наших людей ну, це ж типу здати в окупацію кілька мільйонів людей, яких е, завербують солдатами, щоб воювати проти України. Ну, така собі пропозиція. Тому поки що супервигідних пропозицій по заморозці немає. Найбільше шансів це зробити в архітектурну з смислами, хто це вкладає, це зрозуміло. Що Саліван. Ну, але теж питання. В буде пер, перезберегтися собі. Це, це теж те, про що я казав, це теж правда, воно в нього десь є на столі. Ну, от. А, по решті треків я не бачу там, ну ж їх ж теж багато, там бігають всі з торбами, і щось намагаються скрутити. Але, типу, немає мотивації Росії, яка б хотіла щось сідати і домовлятися. Вони війська виводити не хочуть. Е за заморозитись типу, на українських територіях плюс отримати ще зверху. Ну, типу, а для нас, для нас, яка тоді логіка? В чому про що домовлятися? Ну от навпаки, нам треба піднімати ставки більше трусити НАТО. От зараз того марка Рюта типу казать, ну от ми готові. Ми, ми не член НАТО, ми не можемо тобі дати там плюс один голос. Да? Але ми фактор, а, і ми тема розмови НАТО. Uh, і ми головна, uh, скажімо, ми головний власне ворог вашого ворога. Тобто, ми фактор в розмові НАТО і вибори нового, uh, що називається генсека. Так, ну от тому ми, ми маємо право на слово, ми маємо право на виступ. Сказати, Окей, давайте типу, ми готові вас підтримувати і з вами говорити. От, один простий момент давайте нам запрошення. Ну, вже зрозуміло, що профукали наші великі євроінтегратори північно-атлантичні, профукали вступу. Все, типу, вже зараз типу, зрозуміло, що вступу в липні нам не, не буде. Але ну може так виглядає, думати, що запрошення. і запрошення не буде, а якась. Ну, шанс на запрошення є. На вступ зараз от навіть шансу не видно. Він був минулого року, він був позаминулого року. Зараз же його не видно. Зараз там різними хитрощами політичними дипломатичними можна його знайти, можна, але а складно, б – ми зараз нічого не робимо. Поки що ми в такій підвішій ситуації, в такому підвищому стані, і поки що не відбувається нічого такого екстра, екстра неможливого. Да бо якщо ми беремо е, е, опції можливі, то, то нічого не буде. Якщо беремо опції із ресурсу неможливого, да. От, або нереально, тоді хоча б з'являється шанс. От ними зараз з такими картами треба грати. От, бо, по-іншому, ми просто війдемо в Калоші 2008 року. На цих калошах ми доїхали до 2014 війну. Потім ми заїхали в них в 2022-й, в другу війну. А Грузія в них взагалі в'їхала в 2008 одразу в війну. Ну Це теж треба показувати світу, тому що ці історії, типу, Ангели Меркель Ніколая Сарказі. Ну, типу, нам геть не підходять, ми надто дорого за це заплатили людськими життями. Тому тут зараз треба максимальна активізація. Дещо все песимістично, але як є? Ну, слухай, що просили, ти сказав. Як Які це? питання Запитай щось там, я не знаю, про спорт? Є... Можливо, так, так, так. Ну, тобто, якщо як ми говоримо про цю тему, тут, тут так так. Да. Дякую тобі дуже за пояснення. Микола за Давидюк, політолог. Був неї питання. Дякую.